Вікторія Сорокіна в модельному бізнесі не так давно. Проте наполегливості цієї юної красуні можна тільки позаздрити, оскільки за рік дівчинка досягла вже чималих висот. Та це й не дивно, адже в свої 9 років перевагу вікусь віддає не розвагам з друзями, а урокам дефіле. На всеукраїнському конкурсі краси «Перлина країни Open 2012» маленька моделька своєю дитячою безпосередністю та трудолюбством завоювала серця не лише журі, а й глядачів, за що й отримала титул «Краща міні-модель глядацьких симпатій». Рівненська красунька зізнається, перемога виявилася не з легких. Наш тренер був дуже виснажливий, вона вимагала, щоб ми так вже зразу вже були такі зразу готові. Ми за один день вивчили зразу вже один танець, а на слідуючий день якраз ми маємо вивчити і слідуючий танець. Нам дуже хотілося посидіти, відпочити, попити води, бо нам так дуже ноги боліли всім. Всі втомлювалися. Незважаючи на втому, встигала маленька моделька слідкувати і за новинами у світі моди та краси. Назви відомих брендів знає краще, ніж табличку множення. Своїми мріями поділилася і з нашою знімальною групою. Дуже хотіла, наприклад, на показі участвувати, наприклад, Коко Шанель, Дольче Габбана. Черговою короною поповнила свою колекцію і Даринка Ковальчук. Серед 30 конкурсанток з усієї України рівненська красуня виборола звання «Перша віце-міні-модель». Своїм результатом задоволена і про конкурс згадує з неабияким ентузіазмом. Запам'яталося, як ми ходили на фабрику Морозова. Там було дуже цікаво. Я познайомилася з багатьма дітьми, ну і зараз з ними так спілкуюся. Та найбільше успіхами донечки тішиться мама. Знати, що твоя дитина на Україні друга, як би сказати, модель, тому що перша дівчинка, яка перемогла, вона була з Кіровограду, теж дуже гарна дівчинка, а моя Дарина на другому місці, звичайно, це дуже приємно, мені здається, як для будь-якої мами. Вихованки модельного агентства «Панна» участь у конкурсі «Перлина країни Open 2012» беруть вперше. Проте результатами наставниця дівчаток Вікторія Дембіцька задоволена, оскільки вибороти дві номінації з шести можливих значить чимало. Я задоволена успіхами, я завжди задоволена своїми дівчатами, навіть якщо вони не перемагають. Ось, я вважаю, що їхня участь уже в будь-якому конкурсі – це, перш за все, для нас досвід і визнання. Звичайно, я надзвичайно задоволена такими титулами, тим більше, що це і перша віце-міс, і глядацькі симпатії. Я вважаю, що це дуже високі титули, оскільки це визнання і журі, і глядачів. Фінал всеукраїнського конкурсу краси «Перлина країни Open 2012» пройшов в Кіровограді лише цієї неділі. Проте відпочити юним красуням так і не вдалося. 14 червня маленькі модельки вийшли на сцену вже у рідному Рівному позмагатися за титул найкращої випускниці модельного агентства «Панна». Серед 40 красунь журі та глядачі заходу обирали переможниць у трьох вікових категоріях. Першість серед самих маленьких красунь отримала Ольга Боровець. Титул «Юна міс-випускниця» дістався Софії Самсонюк. А от головну корону і перемогу у номінації «Міс-випускниця» цьогоріч завоювала 20-річна Наталія Джунь, студентка Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Демянчука. Юлія Бублей, Максим Бек, випуск новин.